Учасники забігу збираються біля будинку культури будівельників. Головна умова участі – святковий аксесуар та мрія, яку бігуни записують на стартових номерах. Зі своїм побажанням у костюмі супергероя прийшов Володимир Козлов. Я просто написав, щоб хай все було добре. Хочу всім побажати побільше позитиву, побільше активності і хай все у всіх виходить, всі плани і цілі. Інший учасник забігу Антон Руденко приміряв костюм та образ Діда Мороза. Я солодкі подарунки дітям дарю за маленький стишок або пісеньку. Ці очі дітей, які на тебе дивляться, і з таким трошки жахом, трошки щастям, і все це дає такий заряд емоцій, просто не передати словами. Забіг «Мрії» у Миколаєві організовують вдруге. Цього року на дистанцію 2019 метрів зареєструвалось 40 учасників. Організатори заходу – члени благодійного фонду «Проактивний Миколаїв». Ідею ми піддивилися, скажімо так, у інших містах. Насамперед Одеса також бігала подібні забіги. В плані організації то взагалі не важко, це може зробити кожна людина, головне бажання. Великих коштів не потрібно, роздрукувати стартові номери, у нас є деякі подарунки для людей, тому все досить просто. Головне бажання людей показати, що ми всі здорова нація. Забіг стартував у сквері Шевченка. Учасники пробігли сквером 4 кола та фінішували біля пам'ятника Тарасу Шевченку. А от і наші черепашки! Серед учасників немає переможців та переможених. Головна мета – фінішувати. Саме тоді, за словами учасників, здійсниться обрана мрія. Щоб мрія здійснилася, мало тільки мріяти. Ще треба вірити і робити кроки. А біг – це, знаєте, як таке прискорення до здійснення мрії. То ви себе стимулюєте рік почати з того, що ви біжите, вірите, думаєте, розумієте, промірковуєте свою мрію, і саме забіг допомагає вам більш активно акумулюватись на свіжому повітрі. З перший подих цього року. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.